Як отримати компенсацію житлово-комунальних послуг тим, хто безкоштовно надав житло вимушеним переселенцям? Мова йде про 450 гривень за місяць на особу. Аби їх дістати, треба зібрати ряд документів та написати заяву. Які довідки потрібні і куди звертатись, дав роз'яснення керівник Офісу соціальних послуг Надвірнянської міської ради Василь Василенко. Незалежно від того, чи отримують допомогу внутріпереміщені особи, ті громадяни, які приймають у себе людей, вони так само мають право на отримання допомоги за проживання внутріпереміщених осіб, але тут умова одна, що це житло здається безкоштовно. З 1 по 5 число кожного місяця ви маєте подати в ЦНАП, а в селі у сільську раду віддалене місце ЦНАП заповнену заяву. Я вам зараз покажу. Ось є заява. Тобто тут пишеться прізвище, ім'я, по батьку, ідентифікаційний код, адреса розміщення цього житла. Тут пишеться місяць квітень і далі йде заповнення. Тому цю заяву треба заповнювати в себе вдома, тому що тут має бути записано прізвище, ім'я, по батькові внутрішньо переміщеної особи, серія, номер, паспорт, ідентифікаційний код, адреса буде відповідно та сама, кількість людиноднів і підпис цієї особи, яка там живе, яка засвідчує про те, що вона живе в цьому житлі безкоштовно. І так мають бути записані та кількість людей, яка проживає, відповідно, це все має бути, має кожен стояти підпис. За дітей, звичайно, підпис ставить мама. І в кінці тут пишеться, власник житла пише свій реквізити банківські, тобто це не номер карточки, а номер рахунку в банку, той там, де пише, він і відповідно дата, прізвище, ім'я, по батькові і підпис. До цієї заяви власник житла повинен подати, значить, документ, який засвідчує право власності на житло. Це може бути свідоцтво про право власності, це може бути договір дарування, договір купівлі-продажу. Ну, документ, який каже, що це житло належить іменно цьому власнику. Далі, до цієї заяви має бути додано ще копія ідентифікаційного коду власника житла. І далі мають бути подані копії паспортів, свідоцтв про народження, ідентифікаційних кодів всіх внутрішньо переміщених осіб. Крім того, ще мають бути подані довідки про те, що власник цього житла не має заборгованості за комунальні послуги. Якщо ми беремо, що це є місто Надвірна і є багатоквартирний житловий будинок, значить такі послуги це має бути за обслуговування будинку прибудинкової території, це так званий надвірнянський житловик має дати довідку, або якщо це є ОСББ, то значить голова ОСББ. Далі, це довідка з водоканалу про відсутність заборгованості, довідка з РЕМу і довідка за скантори. Якщо це є приватне житло, значить там відповідно світло і газ. Дуже звертаю увагу про те, щоб ви дуже акуратно і уважно записували от іменно реквізити, банківські реквізити, оцей рахунок. Тому що на цей вам рахунок будуть зараховуватися кошти. Якщо ви зробите якусь помилку, неправильно напишете цей рахунок, значить відповідно кошти підуть або покаже, що це не існуючий рахунок, і тоді ці кошти ви не зможете отримати. Це ще тепер хочу звернути увагу. І крім того, ще один документ – це копія довідки внутрішньо переміщеної особи. До цієї заяви додається. Значить, людинодні рахується не, бо є дуже багато, що у вас люди живуть ще там десь на в кінці лютого заїхали. На жаль, відповідно до постанови 333, компенсації підлягають здати, коли ця внутрішньо переміщена особа занесена у загальноукраїнський реєстр. Тому, якщо ми беремо, що у вас людина живе, наприклад, з 1 березня, а її занесли у цей реєстр, наприклад, 15 квітня, то, значить, ви рахуєте з 15 квітня, і це у вас, виходить, людинодні 16 за квітень місяць.
Тобто тільки з моменту, коли внутрішньо переміщена особа зареєстрована в загальному українському реєстрі. Перед день Великодніх свят вітаю всіх з Великоднем. Хочу побажати всім, щоб всіх якнайскоріше настав мир, і щоб ми всі були живі, здорові, дочекали своїх родичів, наших захисників. Всім веселих свят!